Всім доброго вечора, шановні вболівальники, глядачі. Запрошуємо до Києва на арену Атек, де за мить розпочнеться матч. Сокіл зіграє сьогодні проти команди Rule of OT. Ще там кидок не проходить. І друга спроба. Тут не дає Петров пробити себе, як не старався там Данило Давидов. Хвилину 20 у трьох відграти зараз. Буде грати Рулафот. Важко буде гостям. На Сокіл шайбу розігрує. І швидко рахунок відкриває у нас Сокіл. Дуже швидко реалізує команда свою більшість. Відзначається у нас Антоній Лісєнко. 17 номер. Суперники, шкода ненадовго. Є кидок все ж таки. Є. Фактично прошиває зараз Олега Петрова. У нас Сокіл. Все таки свою перевагу команда подвоює. Є Данило Тихоміров. 91 номер визначається у нашому матчі. До речі, це його перша шайба у цьому сезоні. Кофе, майже на синю лінію. Лобков, ну і кидок. Швидкома Кубрицький шайбу відбиває, ще кидок. На цей раз вже у скупчення гравців Сокола шайба влучає. Рулавон продовжує у нас атакувати. Непоганий пас і немає замикання. В першому періоді, лише наприкінці, коли чисельну більшість отримала команда. Десь були моменти у них, а зараз який момент створює Бондаренко, якщо не помиляюся, і не переграє він Кубрицького у ближньому бою. Зараз в атаці Сокіл, передача не проходить. Відлік часу на табло зник. Зараз все ж таки шайба опиняється в воротах. І є взяття воріт, бачили ми. І 3-0, Сокіл закидає третю шайбу у нас. Подивимось, на кого її підсумку запишуть. Шайбу віддати. Можливо, непогана атака була б у Рулафота. Тим часом Німенко грає на партнера і стійка. Рятує зараз Рулафот від четвертої вже пропущеної шайби. Гончаренко був близький до того, щоб і свій гол сьогодні оформити, але знайшов собі іншу команду. Ну, з тренером головним Рулафот знайомий у нас Басков. З Шиманським грали вони, до речі, за Generals, якщо не помиляюсь. У нас тут зараз бійка. Німенко вчепився зараз з, якщо не помиляюсь, Жигаловим. Ну і бійка, як ми бачимо, закінчилась. Павленко кидав, не вийшов кидок у нього. Тихоміров. Кидок і 4-0. Рахунок стає. Все ж таки четверта шайба залітає у ворота Рулафот. Данило Коржелецький відзначається у нас. Втрата зараз у Сокола. І контратака у Рулавода. І все ж таки знову не дає себе обіграти Кобрицький. Знову Бондаренко, що цікаво. Друга його спроба. У нас буде ще й буліт. Не побачив я фолу на Бондаренка, якщо чесно, вибачаюся. Ну і ще одна можливість. І знову Кубрицький виграє у нас протистояння. Ще можливість. І все ж таки взяття воріт. 5-0 рахунок у нас стає. Ну і дубль Лісєнко все ж таки робить сьогодні. Дуже близький він був до другої шайби. Не так давно, до речі, у другому періоді. Ну, ось відзначається він.
Ось можливість у Сокола. І не дає себе Шевчук обіграти. А ось у другій ситуації вже пропускає у нас Рулафот. 6-0 рахунок. Ну і що, Єлісенко робить все ж таки хитрик, якщо нам правильно все показують. Непогана можливість, є у Сокола, кидок, ну і бачимо, Гончаренко сам намагався все зробити, ось Шевчука обіграти не зумів. Він, відповідь від Рулафот, і бачимо вже Кубрицький у гру вступає. Гончаренко, Кошелецьким грає. Кидок, Крулов відзначається у нас. 7-0 рахунок стоїть. Тут Шевчук вже не врятував свою команду. І сьома шайба влітає у ворота новачка.